Як повідомляють працівники ДСНС Черкащини, впродовж вихідних на одній з водойм області загинула людина. Нещасний випадок стався на водоймі Сагала біля села Залізнячка Звенигородського району. Юнак 2002 року народження вирішив прогулятися з друзями до ставка, та, на жаль, прогулянка виявилась фатальною. Через необережність під час стрибків із дамби хлопець пішов під воду. Парубки намагалися допомогти другові, але, на жаль, не встигли. Хлопець загинув. Очевидці говорять, що юнак в 20 років не вмів плавати. За сприяння команди комунальна водолазно-рятувальна служба Черкаської обласної ради, ДСНС Звенигородського району та відділку поліції Звенигородського району тіло хлопця підняли на берег з глибини 6 метрів. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Нещасний випадок Кримінального кодексу України». Правоохоронці вкотре застерігають бути обережними під час відпочинку біля водойм та дотримуватися основних правил безпеки. Пам'ятайте, ваша безпека залежить тільки від вас самих. Дотримуючись елементарних правил, ми збережемо найцінніший скарб – життя.